Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 7 червня орієнтовно склали. Особового складу близько 31 360 осіб ліквідовано. Танків – 1390. Бойових броньованих машин – 3416. Артилерійських систем – 694. РСЗВ – 207. Засобів ППО – 96. Літаків – 212. Гелікоптерів – 177. Автомобільної техніки та автоцистерн – 2405. Кораблів катерів – 13. БПЛА оперативно-тактичного рівня – 553. Крилатих ракет – 125. Спеціальної техніки – 53. Найбільших втрат противник зазнав на Слов’янському напрямку. Смерть ворогам.